Вікторія Тен – викладачка корейської мови. Протягом 6 років виросла дівчина в Україні, але в її родині суворо дотримуються ієрархії, що властиво саме корейській культурі – вшанування і повага до старших в сім'ї. У Кореї цьому приділяють особливу увагу, і правила мови теж безпосередньо залежать від цих правил. Вікторія запевняє, що корейська мова для вивчення доволі цікава, адже суттєво відрізняється від звичних мов. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Отож, дійсно, на перший погляд досить складно. Здається, що начебто ніколи не розберешся, але ж вивчають люди корейську мову, і ми теж хотіли спробувати. І перше запитання, от воно у нас таке буде сьогодні, знайомство з цією мовою, от про її складнощі, нюанси і цікавинки. Так. Розказуйте. Доброе утро. Действительно, очень на вид кажется, что язык сложный. Многие путают его с письменность с иероглифами, но на самом деле это не так. Этот язык лингвисты относят к урало-тайской группе языков, которые присущи это турецкий, монгольский, венгерский языки, поэтому все, что вы здесь видите, это обычные буквы, просто непривычные для нас. Очень... Тобто, вибачте, ми не можемо їх називати ієрогліфами. Ні, це неправильно. Так, вірно. Тобто, кожному символу присущий тільки один звук, там нет никаких 10 смыслов, слов и так далее. То есть это обычные буквы, обычный алфавит, который стоит заучить, и, в принципе, вы можете продолжать обучение. Тобто, вот, розпочавши, варто вивчити корейский алфавит. Скільки букв чи символів в нем? В корейском алфавите, который называется Хангыль, 24 основные буквы. Там 10 гласных и 14 согласных. Также есть производные от них, но выучив основные, все піде дуже легко. От ви викладаєте, да, корейську мову вже 6 років. Я думаю, що аудиторія у вас широка. Все ж таки, скільки часу, от я завжди запитую це запитання, варто, щоб посягнути основи корейської мови і, може, якісь поради щодо вивчення? Можливо, комусь варто знати вже якусь певну мову для того, щоб розпочати корейську вивчати? Знати, в принципі, не стоїть ніякого язик. Возможно, если вы учите какие-то языки, это просто даст вам фору, так как вы знаете, как учить язык, в принципе, иностранный. Так вы можете начать с самого нуля. Это обычные сроки. То есть, допустим, в моем случае я выучила базу где-то за полгода при систематическом обучении. То есть прилагать усилия, не забрасывать на месяца язык. И, ну, короткие сроки можно выучить базовые знания. Какие конкретные правила мовы є корейські чи ні? От які маємо ми знати обов'язково на перших таких, скажімо, основах? Да, є правила, які, звісно, потрібні. Це те, що нам немного складно зрозуміти, це те, що цей язик построєн як конструктор. Тобто там нет ніяких окончаний, падежей, які нам потрібно вчити. Але нам потрібно вчити определені окончання, які будуть, скажімо, строїти предложення. На начальних уровнях їх дуже мало, вони дуже легкі. Так что там просто выучить определенную конструкцию и просто представлять ее к словам как конструктор, действительно. Те, що думаю, давайте розпочнемо з наших слів. Я вибачаюся, якщо буду робити якісь помилки, але буду намагатися повторювати за вами. Отож, будемо йти по порядку. З чого ми розпочинаємо? З якого слова? Я би хотіла, наверное, все-таки начать с этого слова. Давайте, воно у нас таке найбільш жирне, навіть позначено. Еще хочу заметить, что у них очень для нас запутанное правило транслитерации, очень сложно прочитать английскими буквами. Я вам произнесу. Это слово читается как «аньон хасео». «Аньон хасео». Да, верно, все хорошо. «Аньон хасео» — это «здравствуйте». Очень, да, слово в обиходе идет. Следующее слово, которое... Так, давайте еще раз наголосимо, да, для тех, кто не расчув, чтобы... Аньон хасео. Верно, аньон хасео. Щодо наголошування, є якісь особливості? Нет, у них нет правил наголошення, забыла на русском. Да, все читается на одном уровне, разве что меняется интонация. Є. З першим розібралися, далі наступне. Следующее слово – пангапсимнида. Пангапсимнида. Пангапсимнида – это приятно познакомиться. Так, приємно. Є, може, якісь нюанси от, ну, от, при звертанні? Ми можемо чи до кожної вікової категорії це використовувати? Це дуже хороший питання, тому що корейський язик, як ви упомянули в початку, там все залежить від ієрархії, від культури, поведення в обществі. Ті фрази, які я підібрала тут, вони нейтральні, вони показують вежливість, але ви не зможете з усіма цими фразами звертатися, наприклад, до вашого начальства, до ваших дідусів, бабусів, тому що
для них это будет немного неприятно, скажем так. А что изменится? Изменяются буквы, да, чи закінчення в турецькому? Изменяется в основном окончание. Угу. Как я говорила, что грамматическая основа – это как конструктор, да. Она идет в конце. То есть для этого есть другие правила, и угу. в основном будет меняться конец. Иногда и целое слово. Вот. Так, это, все, это нейтрально, то, что вы можете использовать в обычной жизни абсолютно со всеми, в принципе. Так. Достатньо, як на нас, дивлячись на букви, то достатньо довгі такі слова, але якщо да. дивитись на символи корейські, то ні. Начебто і не довгі. Так, це все із-за транслітерації, яка в них дуже цікаві правила в цьому випадку. Ну, третє, наступне. Так, чамсі маньо. Чамсі маньо. Чамсі маньо – доволі цікаве слово, воно, я би сказала, більше розмовне. Его прямое значение – это «подождите минутку». Угу, зачекайте, так? Да, но в жизни оно используется в таком контексте, как «прошу прощения», когда угу. вы хотите пройти, подвинуть человека, обратить на себя внимание, говорите «чамси маньо». Так, два, есть два значения. Угу. Хорошо. Следующее слово, думаю, люди, которые связаны с корейской культурой, но не знают язык, знают его все, угу. это «камсамнида». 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 Да, «камсамнида». Спасибо. Благодарю. Камсамнида, да? Камсамнида, да. Все верно. А последнее слово тоже, которое вы в разговоре будете слышать очень часто. Альгесимнида. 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 Альгесимнида, хорошо. Оно означает понятно, хорошо, когда вам что-то говорят, да, да, хорошо, понятно. Дивіться, что помітила, что багато закінчується на оці «ніда». Сам-ні-да, сам-ні-да и так далее, хам-ні-да. Да, вы очень хорошо подметили. Это то, что вы задавали вопрос, какая грамматика идет на базовом начальном уровне. Это «ни-да», оно означает как определяющее окончание, то есть «это» или «я», когда мы что-то определяем. От давайте ще так щодо алфавіту нюанси, що давайте візьмемо ось це слово і розберемо його по буквах. По символу, тому що я бачу, що от наприкінці у вас повторюється. Ну, для того, щоб ми більш так да, проникли. От давайте по буквах. Давайте почнемо з того, як строються слоги. Для нас привично, і що русский язик, німецький, англійський, букви йдуть просто в ряд. В корейському язикі немного складніше, к чому потрібно привикнути, це те, що там в одному слогі буде максимум 4 символи, які будуть розполагатися слева направо, зверху вниз. Ага. Да, цікаво, то есть это все такое, цікаво. Мы рисуем какие-то квадратики, то есть чаще всего, когда ты начинаешь учить язык, то ты берешь тетрадь в клеточку, угу. и очень легко там все располагать красиво. То есть, допустим, первый слог, так. здесь три буквы. Это К, я буду называть по звукам, К, А, М. То есть КАМ. А, ось у нас, то, ось я теперь зрозуміла, да. чому йде такий розподіл рисковий, тому що от КАМ, це от одна вона. Да, оно угу. такой раз в одной клеточке. Вот. Кам. Второй слог, тут две буквы, идут пока в ряд. Са. Са. Да. Угу. Третий слог, снова три буквы, сверху, слева направо, сверху вниз. Хэ, а, п. Ага. Кам, са. Единственное, что когда я произношу это слово, я говорю кам, сам, не да. Потому что в большинстве случаев буква Х у них не произносится этот звук. Следующий слог, ни, не, и. І останнє «да» та «де» «а». Так, я зрозуміла, але от, якщо подивитися на «а», як і на початку цього слова, і наприкінці, да. там вона поєднана, чи це так воно роздрукувало, там роз'єднане? Чи це так вже особливості? Привычка, да, да? Особливості почерка, коли ви з'єднуєте букви, угу. скажімо, слоги. Іноді вот это «к», в таком случае она будет писаться закругленной, в другом случае она может идти просто углом. Угу. Да. Так, ну это я вже точно запам'ятала. Да. От воно ось таке, я його вже не забуду. Може, ще якісь є поради, да, для вивчення корейської мови. Дуже часто люди самовчителями вивчають там да. літературу. Я думаю, з корейської мови це не дуже доречно. Да, потрібно это... живе пояснення, правильно? Не очень будет, скажем, плодотворно, потому что язык очень сложен в произношении. Там есть звуки, которые не присущи нам, угу. очень много отличий. И для того, чтобы правильно заучить с самого начала, поставить правильные основы, конечно, нужен учитель. В лучшем случае, в идеальном варианте, это, конечно, носитель языка, который будет с вами разговаривать, вы будете слышать его речь.
Ну, либо на крайний случай у нас сложно найти таких преподавателей, mm-hmm. то того, кто близок с этой культурой, потому что когда ты учишь сам, ты говоришь сам себе, проговариваешь, ты не знаешь, правильно ли ты это делаешь. Ну що, давайте ще раз коротенько пробіжимося по тих словах, які ми сьогодні вивчали. Перше, аньйон хасіо, це ми вітаємося, правильно? Далі, бангап самніда, це приємно познайомитися, так? Ямші маньйо, тямші маньйо, так, що це? Подождіть і прошу прощення. Кам самніда. Спасибо. Дякую і ну це для мене важко. Альгесимніда. Альгесимніда. Зрозуміло. Ну що, я вам щиро дякую, будемо вивчати. Все ж таки немає нічого неможливого. Я думаю, що і корейську мову можна посягнути, можна вивчити, якщо для цього є хист, бажання. Дякуємо вам. Я нагадаю, що в нашій студії була Вікторія Тен, викладачка корейської мови. Ми не зупиняємося, ще багато цікавого буде попереду. Будемо знайомитися із корейською культурою більш детальніше, але вже в наступних наших випусках не пропустіть, долучайтеся. А найголовніше, ми ще й у миколаївців попитаємо, як вони розуміють корейську мову. Все це буде в наших ранкових ефірах.